На базі Подільського міського центру соціальних служб відбулася видача гуманітарних наборів для людей різноманітних категорій, які опинилися у складних життєвих обставинах. Стало це можливим завдяки тісній співпраці з благодійною організацією «Благодійний фонд «Вітри змін». Благодійний фонд «Вітри змін» – це дуже гарний наш партнер. Співпрацює не тільки з соціальною сферою, так, з нашим центром дуже плідно, а також з управлінням гуманітарної політики освіти, з нашою молодіжною радою і молодіжним центром. Неодноразово вже була надана допомога нашим мешканцям Подільської громади, за що, звісно, щиро вдячні, коли під'їхали представники, да, і спілкуючись з ними, були намічені інші проекти, які, сподіваюсь, будуть втілення життя іменно в нашій Подільській громаді. Цього разу гуманітарна допомога була такою. Це і електрочайник, і постільна білизна, також рушники, футболка, плед та набори тарілок, столових приладів та стаканів. Допомагати людям різноманітних категорій, які опинилися у складних життєвих обставинах, є найвищою ознакою гуманності у наш важкий час. Тому висловлюємо щиро подяку благодійній організації «Благодійний фонд «Вітри змін», котрі вже не вперше допомагають жителям Подільської громади такими необхідними гуманітарними наборами. Ольга Сидник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.